Вітаю! Час новин на 34-му телеканалі. У студії «Деталей» Олександр Ролдугін. Про події неділі 28 жовтня у спеціальному інформаційному випуску. Рівно о 8-й вечора закрились усі 750 дільниць Дніпропетровської області. На виборчих пунктах розпочинають підрахунок голосів. На одній з дільниць Жовтневого району близько 12-ї години жодного виборця. Усі бажаючі, а їх виявилось майже 70%, вже проголосували. Голова комісії каже, у них все пройшло спокійно. Розпочали вчасно, вчасно і зачиняються. На участке за целый день у нас не было жалоб. Люди приходили в течение дня, спокойно голосовали, в общем-то, выполнили свой гражданский долг. Комиссия работала спокойно, эксцессов никаких на участке не было. Мы закроем ровно 8 часов наш участок избирательный и начнем работу непосредственно подсчетом голосов. Внимание, я 8 часов я закрываю дверь.